При діабеті обов'язково треба слідкувати і за здоров'ям печінки. Печень, в принципі, не в стані із кровіносного русла виводити холестерин, і він відкладається в сосудах, там розвивається дуже активно атеросклероз. Тому ми приготуємо активізуючий чай. Його рецепт зовсім не складний. Беремо розторопшу і змішуємо з подорожником. Він покращить травлення. Додаємо паростки чорниці, які допоможуть відрегулювати рівень цукру. Через годину напій можна вживати мінімум 4 рази на день за 15 хвилин до прийому їжі.